Баскетболу у Львові стане більше. Крім чоловічої, львівської політехніки, яка грає у вищій лізі, в нашому місті оновилась і жіноча команда. В минулому сезоні ці баскетболістки називалися «Скіф Спартак», тепер піднялися в класі та мають ім'я «СБК Львів». Більше розкажуть наші журналісти. Уперше в історії Львів представлений у жіночій баскетбольній суперлізі. Федерація баскетболу України пішла на зустріч, вона включила наш клуб, який ми створили в суперлігу чемпіонату. Спортивний баскетбольний клуб Львів, він був створений обласною федерацією баскетболу, міською федерацією баскетболу і організацією інститутом фізкультури. У минулому сезоні львівська жіноча команда стала четвертою у вищій лізі. Та з нового на неї чекало оновлення. Був створений клуб СБК Львів, туди входить поки що жіночий клуб і дитячий баскетбол. Дитячий баскетбол представлений в чемпіонаті в Юбл по різних роках. Перше питання, яке постало перед керівництвом жіночої команди – це підсилення. На жаль, ні у Львові, ні у Львівській області ви не знайшли гравчень бажаного рівня. Тому на базі, на якій ми грали в вищій лізі, ми почали шукати підсилення, орієнтуючись на західний регіон. Тож підкріпилася львівська команда Христиною Філевич з Івано-Франківська, Марією Дубас і Ольгою Красніковою з Рівного. Крім цього, мають своїх сильних гравчень – Вікторію Бабич, Анастасію та Вікторію Ковтун. Звичайно, хотілося б, щоб в команді грали свої вихованці. Через це ми почали набирати дівчат 8-го, 9-го, 10-го року народження. Перед стартом суперліги баскетболістки мали два навчально-тренувальні збори у Трускавці та Карпатах, а у довершення провели турнір. На цей турнір ми запросили сильні команди, щоб подивитися, як новачки почуватимуться в цьому ешелоні. Ми зіграли проти володаря Кубка України Інтерхім Одеса, а також з бронзовим призером БК Рівне. У суперлізі команда зіграла вже дві гри. Обидві на виїзді – у Бердянську та Запоріжжі. У підсумку мають поразку та перемогу. Крім жінок, у Львові свої ігри проводять і чоловіки. Львівська політехніка грає у вищій лізі. Підсилена новими гравцями, вона здобула 4 перемоги і 2 поразки. Недавно поступилася вдома тернополянам. Гра з Тернополем – це команда, яка, я рахую, претендує на перше місце взагалі в вищій лізі, показала, що в нас є дуже багато, скажімо так, проблем. Як для мене, то треба підсилення. Якщо ми зможемо це зробити, було б добре. Політехівці ставлять завдання увійти у четвірку найкращих, а СБК Львів – у шістку. Я думаю, ми будемо шукати ще підсилення, щоб увійти в четвірку і брати участь в іграх плей-офф. Також львівська жіноча команда планує брати участь у чемпіонаті 3 на 3 та Кубку України. Алла Васьковська, «Правда тут».